Вони не можуть демонструвати свої політичні погляди, обіймати посади в керівних органах політичних партій та брати участь у передвиборчих агітаціях, акціях та інших заходах, які організовують політичні партії. Ці всі заборони стосуються державних службовців, а на час участі у виборчому процесі мають перебувати у безоплатній відпустці. Моменту в той день, коли виборча комісія або її територіальний орган зареєструє державного службовця як кандидатом чи то на посаду депутата Верховної Ради, чи то сільської ради, такий державний службовець зобов'язаний в той же день повідомити керівника, надати письмову заяву про надання йому безоплатної відпустки на весь виборчий період. Такі зміни вступили в дію у травні торік, коли запрацював новий закон України про державну службу. Одним з його положень, окрім розподілу посад на адміністративні та політичні, є й скорочення їх списку, які належать до державної служби. Із державної служби виведено посади працівників державних підприємств, установ, організацій, інших суб'єктів господарювання державної форми власності, а також навчальних закладів. Зняти державну службу із працівників патронатних служб. Також виведено із посад державної служби такі посади, на яких виконуються функції з обслуговування. Це завідуючі господарства, друкарі, діловоди, в яких в обов'язки це було поставлено. Щоб обіймати державну посаду, кандидат має пройти конкурсний відбір. З початку року на Закарпатті їх було оголошено понад 600. Іспит в онлайн-режимі на знання основних законів. Це Конституції, закону про державну службу, закону про запобігання корупції і також ряд специфічних законів, які необхідні для кожного знання, яких необхідно для кожного державного службовця. Кандидату кожному запропонується 40 питань вирішити за 40 хвилин. Якщо кандидат із 40 питань набирає правильних відповідей 24, вважається таким, що склав іспит. Однією з спеціальних вимог до кандидатів на керівні посади під час конкурсу – вирішення ситуаційних завдань. Це певний проміжок часу і обов'язковою умовою для всіх – вільне володіння українською мовою.